Сьогодні, 25 лютого, відбулося друге пленарне засідання першої сесії Мукачівської районної ради. Депутати розглянули 5 важливих питань. Не встигли розпочати, як у залі одразу виникла суперечка. Про програму погашення заборгованості по заробітній платі працівникам районного центру дитячо-юнацької творчості Мукачівської районної ради, який перебуває в процесі ліквідації на 2021 рік. Програму погашення заборгованості по заробітній платі і далі по тексту. Тобто не про програму по погашенню, а стилістично буде правильно саме так, як зазначено, як я сказав. Якщо ми будемо стилістику міняти, зміниться сама сутність програми, яку подала на раді. Попросимо. Я знімаю своє питання, одночасно прошу, щоб ті проєкти рішень майбутньому, які подаються стилістично, з точки зору правопису української мови, також відпрацьовувалися. Попри суперечки щодо технічних питань, все ж депутатам вдалося перейти до розгляду важливих рішень. У цьому передувало дуже багато засідань погоджувальної ради. Були на погоджувальних радах непорозуміння, були це. Однак сьогодні вдалося зранку досягнути всіх домовленостей, визначитися по конструктивних критичних питаннях. І в кінці кінців прийнято важливі, дуже важливі рішення. Одна з найважливіших рішень, яке вдалося ухвалити депутатам на сьогоднішньому засіданні – погашення заборгованості по заробітній платі працівникам комунальних установ Мукачівської районної ради. Фактично ліквідовано у всьому Мукачівському новоутвореному районі, ліквідовано всі заборгованості по заробітних платах у всіх бюджетних установах, які заявили про таку заборгованості. Це дуже важливе рішення, тому що в Воловці там вже декілька місяців люди не змогли отримати зарплати, у Свалявському районі вже 2 місяці, і в Мукачівському районі вже почало також виникати заборгованість по заробітній платі. За словами депутата Мукачівської районної ради, попереду залишилися тільки технічні питання, тож кошти на рахунках відповідних структур повинні з'явитися протягом тижня.